5 жовтня у Кременчуці відбулася звітно-виборна конференція Федерації дзюдо України, на якій підсумували роботу організації за останній рік. Заслухали звіти президента, віцепрезидентів, державного та головного тренерів збірної команди України. Ключовим рішенням, прийнятим на конференції, стало переобрання Михайла Кошляка, президентом федерації, який вже 4 роки обіймає цю посаду. Хочу висловити слова вдячності всім окремим підрозділам, які ви виказали мені довіру та обрали мене на другий термін бути президентом Федерації дзюдо України. Перш за все, це розвиток дзюдо в регіонах та розвиток дзюдо європейського стандарту. Будуть зроблені зміни в тренерському штабі, а також буде змінена кількість змагань. Під час конференції зі звітом про роботу за останній рік виступив перший віцепрезидент Федерації дзюдо України Василь Волошин, який розповів про фінансову складову та роботу суддівської колегії. При затвердженні керівного складу ФДУ Василь Волошин залишився на своїй посаді. Я буду працювати в рамках своїх повноважень. Повноваження мої, як і в першій каденції, це були фінанси, тренерсько-суддівська комісія та ДАНКО-пенсія. Ну і взагалі, скажімо, як перший віцепрезидент, буду відповідати за все. Попри пандемію коронавірусу та повномасштабну війну, дзюдо в Україні продовжує розвиватися. З'являються нові секції та клуби. Для більшості регіонів за підтримки ФДУ були придбані нові татамі, передані комплекти кімоно та спортивної форми. Ці 4 роки дуже складні, починає пандемія, закінчує нашою війною, якою ми намагаємося виграти ворога. Дуже складно, але ми йдемо вперед, не зважаючи ні на що. Перемога буде за нами. Під час війни Федерація дзюдо стикалася із труднощами. Допомагали прифронтовим осередкам з евакуацією дітей та з відбудовою спортивних шкіл. У нас є прифронтові осередки, яким ми допомагаємо. Це евакуація дітей. Ми багато дітей евакували за кордон в перші дні війни. 600 дітей було, тих, хто займається дзюдо, було евакуйовано. В принципі, і на зараз займаємося тими прифронтовими осередками, ми їм допомагаємо, спортивні школи, скажімо, зруйновані, допомагаємо відбудовувати цей інвентар, купуляємо, тобто допомагаємо. Також делегати проголосували за прийняття змін до статуту Федерації дзюдо в Україні. Прийняті на конференції рішення визначить напрямок розвитку дзюдо на найближчі роки. Марія Бердаєва, Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.